Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежить у спрей для наших людей. Ще коротко скажемо про Херсонський напрямок, тому що там відбуваються дійсно дуже цікаві непересічні події. Путін взагалі не витримав і в Китаї ляпнув, що новий український наступ почався із Херсонського напрямку, що для багатьох стало відкриттям. Так, але що відбувається насправді? Наш генштаб вчора в вечірньому зведенні згадав про те, що росіяни зі своєї авіації бомбардують, атакують, накривають вогнем село Піщанівка. От ми обвели цей район, де село Пойма і село Піщанівка розташовані. Чому раптом російська авіація має атакувати це село, якщо ми бачимо з карти, воно розташоване на тимчасово окупованій території? Ну, версія лише одна, отже там перебувають українські військові і вже не контролюють окупанти це село і цей район. Відповідно, ще вчора дуже активно почали поширюватися в російських воєнкорівських каналах повідомлення про те, що українські морські піхотинці висадилися в цьому районі і почали успішне просування на кілька кілометрів углиб цієї території на лівобережжі якраз Херсонщини. Піщанівка розташована приблизно за 3 кілометри від ріки Дніпро, Пойма за 4 кілометри, бачимо, тут і залізниця проходить. І, відповідно, вже почався крик, гвалт і лемент про те, що це новий український наступ, що це форсування, висадка, підготовка плацдарму і так далі. В цьому ніхто впевнений бути не може, що це так чи не так, поки що недостатньо інформації, аби так говорити. Ми не знаємо, які підрозділи, в якій кількості висадилися, які їхні завдання. От, але інформація про прорив фронту, вона вже циркулює доволі активно. І, ну, замовчувати її було б нерозумно, тому що, ну, все одно воно вже пішло, так би мовити, в широкий світ. Навіть Інститут вивчення війни в своєму звіті сьогодні оприлюднив цю інформацію, і там вони думають, гадають, що насправді відбувається. Росіяни пишуть у своїх каналах таке, той же Варгон пише, активізировалось Херсонсько-Кримське направлення. Морпехи ВСУ при підтримці артилерії питаються закріпитися на окончательному лівобережжі Дніпра у Піщановці і Підстепного. Ну, то це ще одне село поруч, це Підстепне, так? Бо і про Пойму йшла мова у російських різних там, тобто це вже три села, мова йде про три села, так. Відповідно, з їхнього боку, тобто з нашого боку, в боях приймають участь підрозділення, пройшедши підготовку в Королівській морській піхоті Великобританії. Звідки в Пєгова така інформація, не знаю, ну, але от пишуть вони таке. Ну, і далі пишуть те, що зараз складно сказати, чи йде мова про масштабну операцію з форсування Дніпра, чи це лише відволікаючий маневр для відновлення наступальних дійств на других участках фронту. Ну, цього ніхто не може сказати, і це добре. Краще ворога тримати, так мовити, в напрузі, в невідомості. Але от фіксуємо, що тут активність відбувається, і будемо тепер уважно стежити за цим районом, за розвитком подій. Раніше наші військові були і до того присутні вже тривалий час в цьому районі, в районі Антонівської переправи Дач і по всьому берегу Дніпра. Тепер бачимо, що пішли рухи якісь в глибину, прориви, так би мовити, оборони. І є росіянам через що турбуватися, тому що вони звідси зняли значну кількість резервів, перекинули їх під Токмак, аби оборонятися там. Ну, тепер, власне, мають тут проблеми із утриманням позицій. Ну, зрештою, наша розвідка знає ситуацію в цьому районі краще. Бажаємо успіху нашим військовим. Про Крим. Значить, повторю, що від Джанкоя сьогодні стріляли балістичними ракетами, іскандерами в бік Дніпра і Запоріжжя. Крім того, вибухи вчора ввечері фіксували в районі Севастополя, в районі населеного пункту Сахарна Головка. Ось воно є, тут Сахарна Головка, так і підписано українською, чомусь не перекладають Сукрова. От, але тут ворожі склади з боєприпасами розташовані, і дійсно потужні вибухи вчора приблизно 5-6 вечора були зафіксовані. Ось місцеві мешканці зняли дим, який підіймався в цьому районі, там з-за гори. От і кажуть про те, що було уражено ворожі склади. Про ракетну атаку писав і Розважаєв. Він, щоправда, намагався всіх заспокоїти і писав, що ракету збили і вона здетонувала вже у полях, що вона не вразила жоден об'єкт. Але ми піддаємо сумнів таку інформацію, таке твердження. Ну і ще цікава інформація про Крим.
полягає в тому, що росіяни в районі Новоозерного, це тут, тут частину флоту російського перекинули в цю бухту, це ближче вже до Тарханкута, до західної частини Криму, так, от якщо від Євпаторії на північ узбережжям рухатися є Новоозерне. Так от, з'явилася інформація, яка базується на аналізі супутникових знімків від порталу Naval News або Морські новини. Так, ми зараз знайдемо цей раз цю картинку. Отже, що тут побачили уважні дослідники? Вони пишуть про те, що розташували тут росіяни загони для дельфінів, для дресированих дельфінів. От вони навіть позначили їх тут в верхньому кутику, такі клітки, де перебувають треновані дельфіни і роблять висновок, значить, цієї аналітики, автори, про те, що Росія перекидає сюди своїх до Новоозерного на військово-морську базу дресированих дельфінів для того, аби вони патрулювали західну частину Криму. Це там, де найчастіше висаджуються українські там різні спецпризначенці, в першу чергу спецпідрозділи Головного управління розвідки Міноборони України. І, відповідно, ці дельфіни мають тепер патрулювати цей район Криму, цей район Чорного моря біля Криму, відповідно, виявляти українських спецпризначенців. Що ці дельфіни вміють і можуть? Можуть виявити водолаза, якогось диверсанта, санта у воді і передати сигнал до військових, можуть завдати навіть людині, яка в аквалангу перебуває в морі, смертельного удару, не навчені атакувати людей. Крім того, вони можуть відповідно там просто патрулювати з радіомаячком і пристроєм відеофіксації узбережжя. Ну, така функція цих буде тварин, дельфінів, відповідно, їх перекидають для підсилення, бо пускають постійно українські десанти росіяни в цій частині Чорного моря, тепер намагаються, аби дельфіни їм допомогли. Кинули клич, перевезли дельфінів, будуть їх використовувати. До речі, значну кількість якраз українських дельфінів після анексії Криму було там захоплено. Це була база наша, і там якраз тренували біля Севастополя наші фахівці оцих бойових дельфінів. От така от новина наприкінці нашого випуску, для когось може екзотична, але знаємо, що дельфінів використовують із такою метою, що є знущанням над тваринами, безумовно, абсолютно. Це такого робити не можна, але, на жаль, от практикують такі росіяни.